Заслухали звіт та обрали ще одного заступника. 55 обласних обранців зібралися у сесійному залі Закарпатської обласної державної адміністрації. Розпочали роботу сесії зі звіту директора департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Анатолія Пшеничного, який повідомив про те, що край наближається до червоної зони. Попри те, що Україна виходить із червоної рівня епіднебезпеки, ми, на жаль, повільно, але впевнено, за індикативними показниками підемо в червону зону. Бачимо, що найбільше захворювання традиційно – це Ужгород, Ужгородський район, Перечин, Березнянський район і місто Мукачево. Станом на 30.11 захворіло поверх 80 тисяч людей. На жаль, понад 2 тисячі наших закарпатців не подолали цю недугу. Виконуючи обов'язки голови Закарпатської обласної державної адміністрації Петро Добромільський повідомив про те, що вчора була нарада з міністром охорони здоров'я України Віктором Ляшко, на якій обговорили способи запобігання нового мутованого вірусу омікрон, який можуть на Закарпаття завести заробітчани. Нам додатково міністр допоможе, щоб ми отримали на лікування різні препарати, ремдесивір і все остальне. Нам додають додатково тести для того, щоб ми не мали перебої, тому що зараз запас тестів близько до 10 днів у нас є, але маємо тільки збільшення і готуємося до того, що наші громадяни будуть повертатися в область. Найближчими днями, можливо, в області відвідують і міністр, і керівник митниці України, і керівник програм служби України, щоб нас підтримали, щоб ми чітко могли проконтролювати всіх людей, які заїжджають в область, щоб ми не мали цього нового віруса. Також 38 обласних обранців збільшили штат апарату облради на 10 осіб. На посаду заступника голови Закарпатської облради запропонували кандидатуру Андріани Сушко. Фракції «Слуга народу за майбутнє» та КМКС відмовились брати участь у голосуванні. Так, закривши чергову сесію, на вимогу 33 обласних обранців голова Закарпатської обласної ради скликав позачергову. У залі зареєструвався 41 депутат. На порядку денному 5 питань, серед яких обрання заступника голови Закарпатської облради. Депутати шляхом таємного голосування таки обрали Андріану Сушко. Всього в голосуванні взяли 35 депутатів, кількість бюлетенів, визнаних недійсними, 0. Кількість бюлетенів, які не використані, 29. Результати голосування за 35, проти 0. Вирішили затвердити. Велике спасибі тим фракціям, депутатам, які висунули мене на цю почесну посаду. Думаю, що виправдаю ваші сподівання і ми разом гарно спрацюємося. Всі ті делеговані повноваження, які згідно розпорядження покладе на мене голова, я буду виконувати сумлінно. Дякую всім. На цю посаду було обрано вже на позачерговій сесії, тому що якимось чином депутати на черговій сесії не готові були. Далі дали мені пропозицію 34 депутата зробити позачергову сесію для того, щоб не було ніяких криз і не було різних слідуючих засідань завтра, післязавтра. Я зразу написав розпорядження на вимогу більшості практично, тому що це більшість. Ми провели сесію, але з умовою доключили туди бюджет і ті технічні питання про передачу майна і так далі, щоб не тормозити якісь процеси, пов'язані з освоєнням бюджетних коштів, з ковідом. Ті питання, які обласні обранці не розглянули на черговій сесії Закарпатської обласної ради, перенесли на наступне пленарне засідання. Сьогодні відбулася досить напружена і досить цікава сесія Закарпатської обласної ради. Серед інших питань основним було це питання внесення змін до бюджету Закарпатської області. Це дійсно таке нагальне питання, яке потребувало швидкого реагування. Депутати прийняли рішення і створили управління аудиту. Будуть підібрані на це управління професіонали і Закарпатська обласна рада буде чітко слідкувати за тим, як і куди використовуються кошти.